На календарі 15 вересня. І осінь повноцінно вступає у права. Вчора ще було сонячно і тепло. Сьогодні вже дощить і більш прохолодно. Проте не дарма кажуть, що у природи немає поганої погоди. Тож крамачужанам осінь до душі. Мені дуже подобається осінь, тому що вже не так жарко, але ще й тепло. І дуже гарні кольори навколо. Більше всього, поза всього, мені подобається вересень і початок жовтня. Ще в день літо, але вже не так жарко. Найбільше в місяці жовтень мені сподобається, тому що листя починає жовтіти, і ще холод не наступив, а жара ще не вийшла, і мені це дуже подобається. Напевно, вересень, бо він тепліший, але також і жовтень, листопад, та в цілому осінь класна. Починає жовтіти листя. Фруктів много. У мене день народження в кінці вересня. Цей вересень для батьків кримичуцьких школярів особливо цінний. Адже попри війну діти пішли на навчання у школу. Це дуже гарна осінь, тому що діти стали трошки ходити до школи. Тому подобається саме ця осінь. У той же час, пам'ятаючи події минулорічної осені, дехто з жителів ставиться з острахом до осіннього сезону, побоюючись обстрілів. Що буде далі? Чи буде світло, чи буде тепло? Проте віримо в ЗСУ. Тим більше, що безмежна палітра кольорів, якими грає осінь, надихає та заохочує людей до творчості. Сам по собі малюю, і деякі ідеї бувають важко приходять в голову, але завдяки палітрі і оточенню, наприклад, або шум дітей, або якась свобода, яка є у людях навколо мене, вона допомагає мені більш розкладатися і знаходити нові ідеї. Осінь завжди багатолика і швидкоплинна. Саме тому вона спонукає навчатись новому та досягати своєї мети. Вікторія Пальчик, Даніл Атаєв, Віктор Петров, Кримчуцькі новини.